Ну, ми, звичайно, зичимо нашій збірній перемоги. Сергій Чернов, даруйте, український вболівальник зі Східного Лондону. Зараз із нами на зв'язку. Дізнаємося, як вболівають у Лондоні українці. Бачимо, що він там, до речі, не один. Панове, вітаємо вас. День добрий. Доброго дня. Доброго дня. Вітаємо вас. Дуже приємно вас чути. Друзі, ми тут зараз в Лондоні. Прийміть вітання від наших українців. Будемо вболівати за нашу команду. Саме в цьому приміщенні, де ви зараз бачите, за нашою спиною, ми будемо сьогодні ввечері майже за 7 годин, трошки більше, збиратись для того, щоб вболівати за наших друзів, за наших хлопців, які будуть грати з Англією. Слухайте, вболівати в тилу суперників досить непросто. Знаєте, як ви на це все, розуміємо, як вони будуть реагувати, за кого вони будуть вболівати? Чи там це приміщення тільки для українських вболівальників? Чи ви будете всі разом, і англійці, і українці, кожен за свою команду? Бачите, ну тут насправді це приміщення, організатори цієї гри, цього на великому екрані, це англійська церква тут. І вони дуже-дуже такі мирні, толерантні, але ж дуже люблять вболівати за свою команду, тому все буде в мирі, з любов'ю. То ми будемо вболівати за нашу команду, вони за свою, але ж бачите, це буде все в мирі. Тому що це ми навіть не сумніваємося, тому що культура вболівання, вона присутня, і саме об'єднувати покликана взагалі гра, футбол, так і будь-які спортивні змагання, це якраз ось та річ, яка консолідує навіть під час ось цього такого порядного суперництва. Щодо чисельності навіть не української діаспори, але активної її частини, тих, зокрема, хто сьогодні прийде, ви знаєте, скільки вас буде? Дуже, дуже важко відповісти, але ж я знаю, що близько 15 людей до мене звернулись, тому що я зробив такий пост у Фейсбук, і це насправді це немало, тому що дуже важко зібрати людей, тому що вони по всьому Лондоні в нас тут розташовані, але ж я думаю, для нашого району це дуже немала кількість, саме українців. Тому я думаю, що буде, може, навіть більше, ніж 15 людей. Слухайте, супер. Ми бачимо, що ви вже і вдягнені, і прапорець у вас, і так далі. Що з собою будете брати? Як будете вболівати? Можливо, у вас якісь свої кричалки є, якісь, я не знаю, символи на щастя, як то кажуть. Розповідайте. Рома, щось у нас є? Ну, кричали до нас одна Україна вперед, Україна до перемоги. А символи, принесемо свої, хто що має, хто прийде в вишиванці, хто буде з прапорцями українськими. Тобто будемо по максимуму болювати за нашу збірну і надіємося, що вони переможуть Англію. Це без сумнівів. Ми сьогодні, я навіть скажу таку методологію, як я до цього підходжу, чому я переконаний, що Україна переможе. Про це буквально за хвилинки дві. Але в цілому, якщо говорити про українську діаспору за кордоном і конкретно вашу, чи можна сказати, що ось цей захід, або в цілому футбол, гра збірної, це чи не єдиний консолідуючий такий фактор, коли всі збираються, відкладають свої справи, кожен про своє не думає в цей момент, і ви збираєтеся. Це гуртує Україну. Чи є якісь інші приводи, які неформально змушують вас, в хорошому сенсі, змушують бути разом, бути українцями і пам'ятати про свою батьківщину? Я вам скажу таке, що наші хлопці дуже часто збираються тут, в парках грають футбол, дуже багато людей полюбляє футбол дивитися, ходять до різних пабів так само. І тому футбол тут досить на такому високому рівні, моральному для наших людей. Є також інші речі, які людей, наприклад, об'єднують. Я знаю, що багато людей вони ходять до церкви також, це такий дуже об'єднуючий фактор. І інші там речі, може якісь по інтересам, якісь клуби по інтересам збирають українці. Але ж футбол – це саме головне, насправді.
Нехай так і буде. Панове, дякуємо вам за те, що знайшли час, і окремо за те, що консолідуєтеся там за кордоном. Ось це гасло, одне з, ну, напевно, центральних. Давайте про нього теж не забувати. Слава Україні! Ви знаєте, що відповісти натомість, якби режисери не прибрали. Ну, але ми знаємо, що відповіли хлопці, так? Так, героям слава. Так. Ну, слухайте, вболіваємо сьогодні всі разом і в Англії, і в Україні, і в багатьох інших країнах, де є українці, де є українська діаспора, всі за нашу команду.